сивидяче око у вашому ж гаджеті. Чи порушують українці самоізоляцію? Відтепер влада контролюватиме через мобільний додаток. В Україні запрацювала програма «Дій вдома». Громадянам, які прибули з-за кордону, впродовж 14 днів після вороття додаток надсилатиме повідомлення, у відповідь на які треба буде робити селфі. А далі вже програма сама визначатиме ваше місце перебування. Напрошується слово сполучення «всі під ковпаком». Але міністр цифрової трансформації Федоров переконує, то, мовляв, не стеження, а такий лише собі додатковий інструмент, розрахований на самосвідомість людей. Чи вірять люди у такі пояснення? Дивіться на власні очі. Херсонщина. Подорожувальники з окупованого Криму щойно приїхали додому. Два десятки тільки ночують. Про обсервацію одразу ж намагаються про неї забути. Не захотіли залишатися на примусовій обсервації та сказали, що вони будуть проходити самоізоляцію за місцем свого мешкання. А це вже аеропорт Бориспіль. Минулого тижня бажаючих пройти безкоштовний тест на коронавірус. Одиниці значно більше. Охочих, навіть якщо потрібно ламати двері, обійнятися з рідними. Не до вподоби правила ізоляції для туристів, які евакуювали з Балі. З валізами вони чим дуж втікають з готелю обсервації. Наслідки таких втеч по обіді наглядно демонструє віце-прем'єр. Дані про більш ніж півмільйона людей, які повернулись з місць, де шириться епідемія, винесли на мапу. Червоні цятки – місця, де найбільше порушників самоізоляції. А ось мапа тих, хто захворів на коронавірус. Станом на вчора більшість хворих і порушників на одній і ті ж території співпадають. Нині контролюють самоізоляцію поліція та санепідемслужба. Одним телефонують. Дзвінки були більше направлені на те, щоб узнати, як вони себе чувствують, но не на те, щоб узнати, самоізолювалися ли вони чи ні. До інших медики навідуються разом з поліцією. Все нормально, дійсно. Я навіть не очікувала, що буде таке увага. А відтепер стежитимуть ще й через мобільний додаток «Дій вдома». За задумом міністерства, люди, які підлягають обов'язковій самоізоляції, повинні закачати застосунок собі. Ось він. «Дій вдома». Тут декілька нагадувань про те, що в Україні карантин, що робити раптом вам стало зле, але щоб пройти далі, необхідно вказати свій номер телефону. Так як за кордоном останні два тижні я не була і минула обов'язкова обсервація, мого контакту в базі немає. А отже, і доступу до цієї програми теж. Як працює для тих, кому це потрібно, пояснює віце-прем'єр. Протягом 14 днів громадянам, які прибули за кордону з підтвердженням або підозрою на зараження коронавірусом, додаток надсилатиме до десятка повідомлень. А ви йому у відповідь фото, такий собі доказ – я вдома. Люди отримують пуш-повідомлення, їм потрібно там відсканувати обличчя, і в цей час фіксується геопозиція. І тоді ми чітко знаємо, що людина знаходиться в місці обсервації. Якщо ж ви раптом заснули або не побачили смс-ку, сповіщення піде до поліції. Там вирішуватимуть, як перевірити дотримання режиму. Можливо, зателефонувати, а можливо, навідатись у гості. Система побудована таким чином, що неможливо підгрузити якесь відео там чи фото, тільки реальне фото, яке зроблено в моменті. Щойно додаток запустили, у відповідь отримали шквал критики. Чи законно це взагалі? І чи не стежитимуть за українцями? В Ізраїлі взагалі фіксується все твоє там пересування по місту, і завжди в тебе включена геолокація. У нас тільки включається момент пуш-повідомлення. Тому мені здається, це дуже така лояльний додаток. А головне, наскільки дієвою буде така система, відповісти поки складно, бо встановити додаток зможуть далеко не всі, а штрафні санкції застосують лише, коли підтвердять, ви дійсно порушили режим. Втім, з цим застосунком шансів бути непоміченим, запевняють чиновники, тепер значно менше. Олена Гущик, Володимир Черенков, Спецкор, 2+2.